24 лютого 2022 року, насправді, це один такий з найтрагічніших днів в моєму житті і в житті, мабуть, кожного українця моєї країни. Там горить, я вийшла на балкон, ну, як тільки почула ці вибухи, побачила, ми живемо біля аеропорту, і побачила з одного боку червоне небо, з другого боку якісь ракети летять. Ну, тобто вони не на нас летіли, але їх було видно з 9-го поверху прекрасно. Ну, тобто ми просто злякалися, ну, схопили дітей, схопили собаку і побігли я. Все. Я не почула, я спала, тому що в мене був пізній ефір. Я спала, і я прокинулася, десь була 5:30 ранку, 5:30. Мені задзвонив брат, мій брат, який живе теж в Києві, окремо з родиною. І він каже: «Світлано, ти спиш?» Я кажу: «Так». Кажу: «Що трапилось?» А він каже: «Так війна почалась». І ці його слова, вони закарбувались на все життя. На все життя. Це був якийсь, знаєте, такий страшенний розпач, нерозуміння. Важко передати ті почуття, які от в той момент були в мене. Я начебто була готова, тому що в мене був зібрана тривожна валізка. Там були документи, тобто все необхідне, що має бути, документи. Я є журналістом, то диктофон, тобто якісь мої там записи, найнеобхідніші флешки, якась така їжа, печиво, вода, тобто все те, що, якийсь одяг такий найнеобхідніший. Тобто все це було зібране. У мене була заправлена машина, тобто я її постійно заправляла до повного. Тому 24 лютого я взяла всі свої речі і поїхала одразу на роботу на Українське радіо. Тому що я входила до оперативної групи журналістів, які мали одразу, коли починається повномасштабна війна, прибути в офіс радіо. Ми розподілили ефіри, тобто як хто, коли мав вести ефіри, тобто цілодобове мовлення, ми мали інформувати наше суспільство про те, що відбувається. Я вперше подумала про те, що, мабуть, добре, що моя мама, яка померла 1.5 року тому, не дожила до цього страшного дня. І, ну, ось таким чином я приїхала до брата, він живе біля Києва, недалеко. Вже були повітряні тривоги в Києві. Ми чули вибухи. Люди намагалися заправити свої автомобілі. Тобто страшенні були черги, кілометрові черги для того, аби заправити автомобілі і виїхати. Мій день виглядав, це похвилинний моніторинг новин. Тобто що відбувається? Це постійні контакти з моїми колегами-журналістами. Тобто я намагалася дистанційно робити те, що я могла на той момент. Постійно відстежувала інформацію. Ну, власне, такий цей був день, 24 лютого. Ми прокинулися близько 5 ранку від того, що почули вибухи. Я живу на 9-му поверсі і, ну, часто сплю з відкритим вікном і просто почула це. Ми були якби в очікуванні якихось таких подій ще з 22 лютого, тому що, ну, всі говорили про те, що буде напад. І коли ми почули вибухи, ну, у нас не було сумнівів, що це там салют чи ще щось. Ми зрозуміли чітко, що це вже починається війна. Я підняла дітей, в мене 4 дітей, і ми прокинулися і дуже швидко зібралися. Вибігли на вулицю, сіли в машину, яка, на щастя, була випадково заправлена, просто випадково, був повний бак у нас. І ми поїхали в невідомому напрямку в сторону Західної України. Ну, так у нас виглядало це з 5 до 6 ранку.
Але що, наскільки, ну, який масштаб цих подій, ми не знали. Ми думали, що зараз швиденько-швиденько ми повернемося додому. І ми взагалі їхали, не знали, куди ми їдемо. Просто сіли і поїхали подалі. Ми поїхали в сторону Західної України. Ми не знали, куди ми їдемо. У нас там немає нікого, ні родичів, нікого. Тому всю дорогу, ну, з нами поїхав мій чоловік. Ми жили окремо на той момент, але він до нас прибіг, звісно, о 5-й ранку з криком «Аларм, аларм!». І він всю дорогу дзвонив на, ну, по об'явах, шукав квартиру, де нам зупинитися. Але коли ми казали, що їде 4 дітей, і мама, і пес, то нам у відповідь були тільки гудки. Ніхто не хотів нас брати, нашу компанію. Але, ну, в кінці кінців в Хмельницькому 13 годин їхали 300 кілометрів. Я була за кермом, це, ну, дуже довга була дорога, дуже довга. Нарешті одна жінка погодилася взяти нашу циганську цю ватагу, нашу сім'ю. І це були дві кімнатки над гаражем. Ми там прожили тиждень, у нас постійно зупинялися різні люди, або мої учні, їх з батьками, або якісь друзі, постійно хтось ночував. І врешті-решт знайомий мого чоловіка, ну, лікар, з яким ми працювали колись багато років тому, який виїхав до Польщі, нас запросив до Польщі, каже, давайте до мене, в мене є приміщення, я вам все допоможу, все знайду, і їдьте до Польщі. Ми не розуміли взагалі, от, чи доїдемо ми живими до своїх рідних в Житомирській області, чи ні. Але ми доїхали. І ми залишились там на певний час. Там менше було чутно вибухів, але так само літали літаки, гвинтокрили над нами. Але якийсь час ми провели там, дітям там було більш безпечно. Мій брат повернувся до Києва, записався в територіальну оборону, став на захист України. І, власне, там, в тому селищі на Житомирщині, ми були переважно жінки і діти. Так само в те селище з'їхалися з Києва, з інших міст великих, інші люди, так само жінки, діти, підлітки, люди старшого віку. Виникали такі, знаєте, проблеми з харчуванням, тому що не було в магазинах їжі, не було хліба, не було, закінчувалась вода, тобто якось це було трошки, знаєте, страшно. І я пам'ятаю, як в тому магазині ми стояли чергу за хлібом, коли привезли хліб, і хліб давали одну хлібину на людину, потім давали одну хлібину на родину, ну, для того, щоб люди, скажімо так, не померли з голоду, але щоб щось у них було їсти. Там ми пробули деякий час в тому селищі, але російські військові підступали все ближче і ближче. І в мене, як журналіста, вже була достеменна інформація, що коли російські війська заходили в те чи інше село, вони вбивали чоловіків насамперед, дітей відправляли в якісь підвали, там закривали і гвалтували жінок, і так само вбивали. Спочатку це була якась неймовірна інформація, ми не могли повірити, що це правда, тому що це ж таки Росія, країна, сусідня країна. Як може бути, що ці люди такі є вбивці? Але ця інформація підтверджувалась. Ми не знали на той момент про Бучу, Ірпінь, Мотижин, ми не знали. Але потім, коли вже ми дізналися, то це такі дуже трагічні сторінки історії України. І в якийсь момент, коли цієї інформації ставало все більше і більше про ці вбивства, про ці безчинства росіян, мій брат сказав, що Світлано, вам треба виїхати з України. Складно було, тому що діти не розуміли, що відбувається. Ми їм говорили, що ми їдемо у відпустку. Так потрібно поїхати відпочити, відпустка. Тобто, не знаю, мені здається, навіть маленькі діти, але розуміли, що це не є правдою. Ми перетнули кордон пізно вночі, була глибока ніч.
Було холодно. Ми були голодні. У нас закінчилася практично їжа, тому що коли ми їхали в Україні і зупинялися на АЗС заправити машину, було дуже важко заправити машину, не було чим. І через тиждень на запрошення оцього друга чоловіка ми поїхали до Варшави. Але ми мали пригоду, тому що поїхали ми не як всі білі люди через кордон України і Польщі, а поїхали ми за порадою теж ще одного знайомого через Румунію, Угорщину і Словаччину. Я одразу не зрозуміла, що це за дорога, бо я жінка, і я не подивилася карту перед тим, як їхати, і поперлася через Румунію, і оце все. Ми їхали 3 дні до Польщі. От, і як народні артисти вже на 3-й день, через 3 доби ми в'їхали до Варшави. І зупинилися спочатку у цього товариша, мого чоловіка. Коли ми перетнули кордон, то нам одразу дали їжу, воду для дітей, памперси, поляки одразу спитали, що вам потрібно. Спитали, чи є нам до кого їхати. В мене просто, коли ми їхали, я зв'язалася зі своїми колегами, з друзями в Польщі, які знайшли нам, дуже швидко знайшли квартиру, невеличку квартиру, кавалерка, так називається, кавалерка. Ми зранку зустрілися, під'їхали до цього помешкання нашого майбутнього. І ми були дуже замучені. Якісь такі, ми просто в Україні ми не могли спати. Не могли спати. Коли оці вибухи відбувались, ми практично не спали. І в дорозі так само. І ми були замучені і розгублені, дуже розгублені. І я пам'ятаю, як пан Славик. Я до того не знала його, ми тільки познайомилися. І він так обійняв, сказав, все добре, все споко, споко. І так, оце його такий спокій, він якось потрошку почав передаватися нам, ми почали заспокоюватися. Пан Грегош, власник тої квартири, так само він посміхався, і він був з такими, знаєте, такими величезними пакетами такими, і в тих пакетах було от все те необхідне для життя. В одному їжа, вода, в другому все для дітей, в третьому якісь ліки, вітаміни, памперси, в четвертому якийсь одяг, теплий одяг. Тобто вони принесли нам одяг, тому що ми були так вдягнені, не дуже, скажімо, тепло. Просто на той момент неможливо було стримати сліз. Я просто дякувала і стояла, просто плакала, як маленька дівчинка. Просто стою і плачу. Я не знала, що з собою робити. Я просто не могла. У лікаря. У нього постійно хтось з українців тусувався, перебував, він всім допомагав. Тут прекрасна людина. Я дуже йому вдячна, що перші 3 дні в Польщі ми були в його квартирі з його родиною. В нього теж багато дітей, собаки і бабусі. Він нам дуже допоміг. У мене багато знайомих росіян, людей молодого віку, які не підтримують оцей тероризм, оту агресію, те, що той злочин, величезний злочин, який робить Путін, Кремль, його поплічники. Але вони живуть в страху. Вони не можуть вийти і сказати щось проти, тому що вони бояться за своє життя і своїх родин. Якщо ви мене спитаєте, чи правильно вони роблять, що не виходять, я скажу неправильно, але в кожного своє життя, це їхній вибір. Для Росії немає майбутнього. В Росії немає майбутнього. Це країна, яка позбавлена буде всього. Мені шкода росіян. Тому що їхні діти і внуки не будуть мати майбутнього. Вони будуть ізгоями. Вони вже є такими. Весь цивілізований світ від них відвернувся. І, мабуть, потрібно буде дуже багато часу і дуже багато дій
з їхнього боку, з боку їхніх поколінь, аби якось повернути хоч якусь найменшу, я б не сказала навіть повагу, а якесь хоч найменше добре ставлення до них. Тому що неможливо пробачити, неможливо пробачити все те, що вони зробили з Україною і роблять. Вони вбили майже 500 дітей українських. За що? Тисячі покалічених дітей, цивільних. Я вже не кажу про наших військових, скільки родин залишилось без своїх чоловіків, синів, братів. У мене брат в Україні, я щодня зранку контактую ввечері. Я щодня молюсь за нього, щоб він залишився живим. Це божевілля насправді, тому що за що вбивати українців? За те, що вони люблять свою державу? За те, що вони хочуть говорити своєю мовою, плекати свою культуру, жити в своїй державі, розвивати її? Це питання на багато поколінь, для багатьох поколінь. Але я знаю, що Україна переможе і вистоїть в цій війні. Питання часу. І єдине, що мені шкода, що дуже багато жертв, що дуже багато крові. І серед військових, і серед цивільних. Тому що коли ми бачимо ті жахіття, які відбулись в Бучі, в Ірпені, в інших містах, Маріуполь, коли безневинні люди зав'язаними руками, розстріляні, просто розстріляні і кинуті в землю, як це не людяність, це не люди. Але я дуже вірю, що дуже скоро ми переможемо. Я не знаю, як буде виглядати наша перемога, але я дуже чекаю її, як і всі ми. Я дуже вдячна всім, хто підтримує зараз Україну, всім країнам, і Польщі особливо, яка стала справжнім, таким, знаєте, справжнім братом нам в ці найважчі моменти. Я хочу повернутися додому і відбудовувати нашу країну. Я розумію, що ми всі, можливо, підемо працювати не за фахом, а підемо всі на будівництво або там, ну, не знаю. Я дуже щиро вірю, що ми відбудуємо і у нас буде набагато краще, ніж було. Ну, мої плани, досить прості людські плани, просто повернутися додому, бо в мене є будинок в селі, я хочу в це село, я хочу, не знаю, робити вино з винограду, я не хочу тут займати чиєсь місце. В мене вдома все було, і робота, і бізнес, і друзі, і все було. Найважливішим і найцікавішим було те, що була відчутна незламність тих жінок, які подолали велику кількість кілометрів, які мали досвід одні більш трагічний, інші менш трагічний, але в будь-якому разі це був трагічний досвід втечі від війни, переїзду в інше місце без попередніх домовленості, без планування свого майбутнього. І особливо вразило те, що ці жінки були незламні, ці жінки хотіли допомагати. Те, що влаштувавшись, ну, більш-менш, можна так сказати, тому що маючи номер в якомусь готелі чи хостелі, прилаштувавши дітей до школи і в кращому разі маючи якусь роботу в Україні онлайн, ці жінки у вільний час думали, як вони можуть допомогти іншим. І ось склалася навіть ціла така категорія у мене вже цих відповідей. Наприклад, частина жінок, вони допомагали сортувати гуманітарну допомогу, яка потім їхала в Україну. Інші намагалися допомогти своїм співмешканкам, жителям нашої України,
переїхати і облаштуватися якось у Польщі або ж знайти якийсь транзит до інших країн. Треті жінки намагалися забезпечити їх можливістю переночувати хоча б, з'їсти гарячої їжі, помитися і далі їхати в пошуках якогось безпечного місця. І, напевно, найбільше мене вразили дві респондентки, які, маючи автівки, у вільний від роботи час, хоча кожна з них мала по четверо дітей, вони запропонували свою допомогу в перевезенні біженців з українсько-польського кордону до того місця призначення у Польщі, куди їхали ці жінки або люди похилого віку. Ось тому от дійсно ця незламність, вона мене вразила. Przychodzi mi do głowy taka część rozmowy, takie pytanie, które staram się zadawać uchodźczyniom, z którymi rozmawiam, dotyczące tego, dlaczego właściwie nastąpiła ta eskalacja, ta agresja, ta pełnowymiarowa wojna po 24 lutego. I często odpowiedź to jest nie wiem, że wciąż to wymaga zrozumienia i takiego poukładania, mimo tego, że tak wiele od tego czasu się zmieniło, życie właściwie wywróciło się do góry nogami. Pod tymi względami wiele osób straciło swoich bliskich, swoje domy, swój dobytek, swoje dotychczasowe życie, pracę, znajomości, więzi, kontakty, wiele, wiele naprawdę rzeczy, a wciąż jakby u podstaw tego wszystkiego tkwi jakieś niezrozumienie. Dlaczego nam to zrobiono? Dlaczego tak postępuje prezydent Rosji? Dlaczego tak postępuje rosyjska armia i dlaczego robią to w ogóle Rosjanie? Myślę sobie, że takie doświadczenie, którego nie jesteśmy w stanie do końca objąć, pojąć, musi być bardzo trudne, ponieważ w naszej naturze leży to, by tłumaczyć sobie to, co się dzieje, zjawiska, ich genezę, to dlaczego coś się stało i w jaki sposób my uczestniczymy w tym, szukamy swojego miejsca w różnych procesach, prawda? To nam pozwala uporządkować nasze doświadczenie i to, jak sami sobie opowiadamy swoją historię, a w tym przypadku to, nie wiem, jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo trudne, żeby tak postarać się zrozumieć tę obecną sytuację, ale myślę, że jeszcze trudniejsze jest oczywiście dla moich rozmówczyń. Myślę, że właśnie ten ładunek emocjonalnej niepewności, tego, że to jest sytuacja niezakończona. My i pracując nad kwestionariuszem, który służy nam jako pomoc w nagrywaniu tych wywiadów i w trakcie tych nagrań współpracujemy z terapeutami, psychologami, którzy pomagają nam prowadzić te wywiady w sposób odpowiedzialny i bezpieczny i dla uchodźczyń, uchodźców i dla nas. I myślę, że to jest też taka nowość w tym projekcie w stosunku do projektów dotyczących tych konfliktów, które już się skończyły. Ten konflikt wciąż trwa i myślę, że dlatego właśnie to jest takie trudne. Ще один був такий момент для мене дуже красномовний, те, як матусі розказують про своїх дітей. Як вони розказують про те, що діти хочуть зрозуміти, чому так відбувається. І діти хочуть розібратися, вони не хочуть вірити на слово матусі, що ось, ну, так сталося. Вони намагаються зрозуміти історію, переосмислити історію, і це надихає цих матусь так само переосмислювати історію, тому що те, що вони вивчали у школі, те, що багато хто ще в радянський час навчався у школі, зараз для них ці факти заграють по-іншому. Вони бачать інші реакції, вони бачать інші реалії, вони розуміють, що не все так однозначно, чому навчали в школі. Треба знову переосмислювати, перечитувати, передумувати. І ось дітки, там, ну, десь такого віку 10-12 років, вони намагаються доносити на своєму дитячому рівні те, що мова дуже важлива. І одна дівчинка сказала мамі, що вона не буде молитись російською мовою, а тільки українською, тому що вона дає неправильний посил. І ось це мене так зачепило дійсно, тому що дитина, вона це обдумала, вона це усвідомила і сказала матусі, що ні,
Можливо, ось я так думаю, що то неправильний посил ми даємо до Бога, якщо ми просимо про перемогу, а не про, про побіду, а не про перемогу. Тому це дійсно зараз виростає нове покоління, і це для українців це дуже важливо. Для українців, у яких довгий час була така розмита ідентичність, зараз українці формуються як нація. To są relacje z bliskimi z Rosji. Wiele osób ma rodzinę w Rosji, wiele osób ma przyjaciół, znajomych, niegdysiejsze kontakty zawodowe i prywatne. I to jest bardzo bolesne, kiedy moje rozmówczynie mówią, nawet nie zadzwonili zapytać, co u nas słychać. Albo wciąż nam nie wierzą, że trwa wojna. Nie utrzymujemy już z nimi kontaktu od wybuchu wojny, już jesteśmy w zasadzie dla siebie obcy. To jest takie pęknięcie, które powstało nie tylko na tym poziomie politycznym, w kontekście jakby przesuwania się Ukrainy politycznie w stronę Zachodu, ale też na takim poziomie więzi osobistych. Tutaj ta szkoda, która została wyrządzona, myślę, będzie bardzo, bardzo długo otwartą raną. Ten projekt przyszedł do nas ze Lwowa. W tydzień po początku wojny napisała do mnie Sofia Diak, która jest historyczką i pracuje w Centrum Historii Miejskiej Europy Środkowo-Wschodniej w Lwowie. I zapytała, czy chcielibyśmy się włączyć, ja i nasz instytut, może jacyś nasi koledzy z branży, w projekt dokumentowania ukraińskiego życia podczas okupacji, wojny i okupacji. No ja oczywiście odpowiedziałam, że chcemy, ponieważ to był taki moment, w którym wszyscy chcieliśmy coś robić, a ja miałam poczucie, że jeśli to, co robię zawodowo, to jest rozmawianie z ludźmi i dokumentowanie historii, to najlepiej przydam się w tym momencie właśnie robiąc to. Z jednej strony jest to projekt akademicki, realizowany przez instytucję akademicką, badawczą i jest realizowany przez badaczki, badacze, którzy są zakorzenieni w środowisku akademickim. Wszystkie te wywiady będą archiwizowane w Archiwum Danych Jakościowych przy naszym instytucie i będą dostępne jako materiał badawczy do pracy badawczej dla naukowców, chociaż nie tylko. Natomiast z drugiej strony ten projekt ma też taki wymiar, ja bym powiedziała, obywatelski, społeczny, ponieważ naszym celem jest też zebranie tych relacji w taki sposób, w takiej formie i na tyle odpowiedzialnie, żeby one mogły służyć Polakom jako źródło informacji o tym uchodźczym losie. Natomiast należy pewnie tutaj jeszcze dodać, że to nie jest do końca tak, albo nie wyłącznie tak, że nagrywamy ten projekt wyłącznie tutaj jakby w Polsce i dla Polski. Dlatego, że oczywiście to jest niezwykle ważne, by opowiedzieć to ukraińskie doświadczenie polskiemu społeczeństwu, ale właściwie traktujemy to jako rodzaj dziedzictwa Ukrainy przede wszystkim. To znaczy te nagrania powinny znaleźć się, kiedy już będzie to bezpieczne w Ukrainie, dlatego żeby były one dostępne także tam, by to doświadczenie tego okresu wojny, którym się zajmujemy, było także jakby częścią zbiorów w Ukrainie.